Всім привіт! Канал Багіро Фіш. І сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, відгуком, оглядом на свої катушки. В мене вже їх так багатенько назбиралося. Вже десь 7 чи 6 штук. Розповім, де мінуси, які, в яких є плюси, на що звернути увагу при покупці. В общем, від першої катушечки до останньої. Зараз розповім. Погнали! Ну і почати відео хотів з результатами розіграшу. На минуле відео я казав, хто залишає коментарі під відео, участвують в розіграші на наживку, на прикормку. Тобто кожне відео я таке розігрую. І зараз результати минулого відео. Переміг Андрій Міханков, якщо правильно фамілію написав, вибачаюсь. Він багатенько залишив коментарів. Один із тих, що мені запам'ятався, він написав: «Наступного разу бери з собою віска з кисуну». Ну, нічого, Андрій. Можливо, і буду брати, якщо не буде клювати, то буду брати з собою, щоб підкармлювати. Як ви бачили, мене коти завжди на рибалки знаходять. Тому вітаю з перемогою. Як отримати приз? Під відео буде в описі ссылка на телеграм-канал. Заходь туди і там все знайдеш, або напиши, от, куди тобі там скинути кошти. Все, дякую за участь і приймайте знову участь в цьому відео. Теж пишіть любий коментар і ви вже приймаєте участь. Все, всім бажаю удачі. Значить, сьогодні хочу розповісти свій такий відгук, огляд на свої катушки. До речі, знімав відео про свої фідера. От теж такий огляд, відгук. То вам сподобалось. І багато людей писали: зроби відео таке саме на свої катушки. Я зібрав, подивився, у мене доволі їх теж багатенько. І думаю, сніму відео. І почати хочу з першої катушки. Я думаю, багатьох така була. От, я де зараз не користуюся, бо вона в мене лежить, знаєте, як пам'ять. Це така легендарна кобра. Хто пам'ятає цю катушечку, а? Це я рибачив, я дуже давно, я пам'ятаю, купував. От, зараз не користуюся нею, але я ж кажу, як пам'ять лежить. Ну, зараз на неї подивлюся, вона мені, ну, от, реально як дитяча. Просто дитяча в порівнянні з цим, що в мене зараз. От. Просто хотів за неї сказати, якщо в когось була така катушка, напишіть коментар, чи користувалися такою чи ні. Ну, цікаво буде почитати. Так, ну, це просто за неї розповів. Далі, значить, дивіться, з чого був мій початок. Хто дивився моє відео про фідера, у мене перший був коротенький. І тому для коротенького я брав ось таку катушечку. 3000 вона. До речі, не пам'ятаю, якої це фірми. Можливо, це Брейновська. Ну, чесно, не пам'ятаю. От, що можу про неї сказати? Я доволі таки небагато з нею користувався, десь, може, півроку. Трьохтисячна, маленька, бачите, намотує вона сюди шнур. Не дуже, звісно, красиво. От. Ви, до речі, сходу зараз спитаєте, що таке трьохтисячні є, чотирьохтисячні, п'ятитисячні, шеститисячні є. Дивіться, це мається на увазі розмір катушки. Тобто, чим більше розмір, тим більше сюди наматуються шнура або ліски. І зразу ж зайду так наперед, от багато хто питає, що краще для фідера наматувати, леску або шнур. Ну, на мою думку, краще шнур, можна і леску, але треба на початку наматувати шок-лідер. Довжина цього шок-лідера – це буде дві довжини вашого фідера. Тобто, якщо у вас фідер там 3,9, тобто ви повинні оцей шок-лідер намотати десь 8 приблизно метрів. От. Для чого це треба? Тобто буде ізнашуватися при забросі, от, воно буде перетиратися, леска швидко перетреться. І плюс, коли ви от закидуєте, особливо коли на фідер ловите, тобто об ракушку, об це все, воно буде перетиратися, леска дуже швидко буде перетиратися. Ну і тому будуть обриви. Навіщо вам треба шнур? Він більш довше буде служити в цьому плані. І зручніше. Тому краще шнур. От по товщині шнура, дивіться, це теж це індивідуально, от, де ви ловите. Якщо там течія велика, це там річка, озеро і так далі. Для мене оптимальний, я такий взяв, 0,14 товщина шнура, це для мене оптимальний. Ну, 0,16 ще можу, більше не беру. От, тому що видуває дугу,
незручно на течії, на сильному вітрі, от, ну, незручно. От, хто рибачить, ті знають. Тому от для мене саме оптимальне це 0,14-0,16 товщина. Я не мотаю ні шок лідера, нічого, і цього мені вдосталь. До речі, друзі, напишіть, яка була у вас перша катушечка і яка зараз от ваша найулюбленіша. Цікаво буде почитати. Ось така катушка, зараз уже про неї ближче. Такі мінуси, бачите, вона така люфтить. От, везде ось, бачите, такі оці люфти, ну, да, такий, вроді би, плавний ход, ну, видно, що вона бюджетненька, бюджетненька. Прикольно складується, тобто тут отака є, ось, бачите, нажимаєте кнопка, і вона складується, тобто, ось, бачите, ручка, раз, от, доволі зручно, на інших треба розкручувати, тут прикольно. Для маленького фідера прикольно. В принципі, 3000-й вистачає, якщо кидати на недалекі дистанції. Тут наматується шнура не дуже багато. От, довжина, ну, так як ви, якщо ви недалеко кидаєте, то вам підходить. А так, в принципі, я ж кажу, непогана катушка. Я вже давно нею не користуюся. Іноді на маленькі, те, що в мене є, там, фідер чи спінінг, я її беру і кидаю. Ну, це там слотки і так далі. От. Ну, а взагалі так не користуюся. Зручна, я ж кажу, все, але маленька. Маленька, от, але півгоду користувався, бачите, такі люфти тут, ну, я б сказав би, не дуже, не дуже, але бюджетненько. Далі, я вже купив довший фідер, тобто мені вже треба було така, щоб побільше була шпуля, і я купив китайську катушку, от, називається вона Topaz TO40. От. Не смійтеся, я тоді в катушках не розбирався, для мене я думав, що це нормально. От. Це зараз я на неї дивлюся і думаю, як я міг таку купити. Але теж бюджетна, недорога катушка. Я на каїді на неї ловив доволі таки довго. От. Такий плавний ход, але вона шумить, сильно шумить. От просто, навіть можете зайти на моє відео, подивитися ті, що перші. Як я тяну, вона просто або скрипить, або шумить. Ну, видно, що бюджетна. От. Шнур теж, можна побачити, укладує, ну, негарно, погано. А це в фідері важливо. Далі, фрикціон. У мене, до речі, тут і буквально там якась рибалка, пам'ятаю, і фрикціон зразу поламався. Він ось ззаді. Зазвичай спереді, а тут ззаді. От, поламався фрикціон. Ну, плюс оце ось тут дуга оце з боку. Вона тільки заважає, коли кидати. За неї можна зачепитися. Ну, не дуже. От я таку, чесно, не рекомендую купувати. От, да, вона така бюджетна. Вроді така, знаєте, вже не пластик, а якийсь там метал там, чи що воно. Але, ну... Ні, погано, я ж кажу, особливо вона, ця ручка почала розсипатися, я вже потім додав сюди, вона отак от злажується, бачите? От, щоб зложити, тобто отут розкручується, як, от, точно як на кобрі, схоже, і ось о, в сторону. Але я ж кажу, ну, я б не радив таку катушку із перших, це така ото, можливо, для доночки ловить, це там раз закинув в час і ждеш покльовки, витащив. От. Серйозну рибу не знаю, може вона і не витягне просто. Бо по роботі, я ж кажу, вона тріщить, хрустить і теж ось люфти тут є. Ось, ну. Так, оце така катушечка. Вже після цього, коли я вже купив хороший фідер, я вже думав, треба купити нормальну бюджетну катушку. І я... купив Cast Master. От такий ось. 5000. Класна. От класна катушка. Як, от, якщо вам треба для першої катушки, от взагалі супер. Дивіться, ход класний. От вона в мене і спереді, кажу, давно. Я не постійно, майже постійно кожну рибалку я на неї рибачу. От. Легко витягувати, класно працює, класно кидати. У мене навіть було, часто рибачив, де піски, от, прям пісок був, і треба було її чистити. Все розбирається, зручно чиститься. До речі, якщо теж будете чистити катушки, от я з таким стикнувся, там треба смазку. Цю спеціальну смазку, по-перше, попробуй ще десь купи. От. А по-друге, вона дорогуща просто. І я вийшов з, ну, просто звичайний вазелін.
і все працює класно. Ну, звичайно, це не те, але ну, якщо вибирати або нічого, або щось, то краще ним. Ось я брав, змазував, чистив сам. От, в принципі, я ж кажу, бюджетна катушка. Хоча зазвичай ті, хто купують бюджетні катушки, вони такі, знаєте, як одноразові, ніхто їх не чистить. От. Ну, я оце як рибачив, це, по-моєму, в минулому сезоні, там ми на пісках були. І це не то, що я там катушку кидав в пісок, розумієте? Просто ти от рибачиш, і от пісок, він везде оце попадає туди. Якщо я знайду, в мене є фотки, як я перебирав, от, скільки там піску. Щоб просто подивитися, це дуже багато. От, ну, працює, от, вона в мене вже дуже багато, класна. І от така, знаєте, от, можна почистити, от, така рукоядочка приятненька, от, все, фрикціончик, все, от, все класно, от, дужечка працює, бачите? От, все класно. От, тому, якби, для першої катушечки бюджетної ось таку можу порадити. Це не реклама, але класна, от, взагалі супер. Після цього, думаю, теж куплю собі, бо в мене якби вже там два фідера треба, ну, не буду ж я рибачити на ті вже катушки, як попробував, розумієте, хорошу. І я зразу купив іншу, теж флагмановська, ось S-River, 5000. Ну, до речі, теж катушка класна, достойна, теж багато я на ній рибачив, ход такий легенький, от як кажуть, м'ясорубочка просто, улажує шнур, дивіться як. Класно, рівненько, взагалі супер. До речі, на катушках вам тут може писати, от, скільки влазить сюди шнура, довжина. Тобто, яка товщина шнура і довжина сюди влізить. Буває так, дивіться, ну, таке буває. Тобто, ви сюди хочете намотати, ось як у мене тут, і в мене тонкий шнур там 0,14. І якщо ви візьмете шнур, це намотаєте, ну, не вистачить. Тобто, буде, ось, зараз я вам покажу, ось, дивіться. Як на оцій катушці, бачите, не повністю намотаний. Це неправильно. Тобто шнур повинен намотаний бути ось рівно, рівно на катушці. Не більше, не будьте таким горбом, бо вона, як тільки буде слабина, вона у вас просто злетить. Ну і не менше, щоб не було цього горба, тому що це воно впливає на дальність забросу, коли ви кидаєте. Плюс шнур ну, постійно задівається. Тобто повинно бути ровно. Як вийти? Тобто я беру якийсь ну, от шнур, який мені треба. У мене багато є старих шнурів, я їх просто під низ підматую. Якщо у вас таких нема шнурів, ви можете купити якийсь дешевий шнур і під низ намотати там трішечки, а потім вже ось такий хороший. Ну, я вам скажу, ось бачите, оце сезон. Оце я тільки на сезон ну, намотав шнур. Оце, бачите, ну, він просто, і оце якраз хватає на сезон. Я не беру там прям сильно-сильно дорогі, ну, такі я не купую. Це теж такі бюджетні шнури, от, ну, якраз на сезон хватає. Дивлячись, як рибалити, куди, і, от, я частенько виїжджаю на рибалку. Тому і скажу, що оцього бюджетного мені хватає. Знаю, там купують шнури, один шнур там по 3 тисячі гривень, вони ну, там нормально, він класний, дійсно. От коли починаєш рибалити, ти вже розумієш, тобто як він веде себе в воді, як він летить, от, всі оці перекрути, от все оце, воно на шум впливає. От коли поганий шнур, от шумить прям так, знаєте, чуть. Ну, оце все, це вже нюанси, це вже ви потім зрозумієте. І ще хотів по цій катушечці S-River, дивіться, тут от що класно, тобто, як вона зложиться, тобто, в обратну сторону, ось, бачите, раз, і все, зложив. Тобто, якщо на інших треба було откручувати, і воно сюди піднімається, то тут просто ось раз, і ти вже можеш рибачити. От. Тобто, злажувати зручно, класно. Теж, тут рукоядочка, звісно, мені не цікаво, вона така резинова. От, на кастмастері пластикова більш зручно. Тут резинова. Ну, це такий, я б не сказав, що якийсь там мінус. Єдиний мінус, от з чим, теж вона попала в мене в пісок от, після рибалок. Я теж її хотів почистити. І я просто там, де дужка, розібрав, просто розкрутив. І назад уже потім, коли прикручувати, не зміг закручувати. Тобто там, знаєте, такі одноразові, одноразова різьба в самій. Тобто міняти оці дужки, де я там знайду, це навряд ли, ну того не стоїть. Краще вже купити іншу катушечку. Ну я вийшов з помощю там клея, цих салфеток, там в інтернеті знайшов. От, і зробив якби таку штучну різьбу, намотав. Все поки що працює, без проблем. От, класно. Хоча я ж кажу, я думав, що вона в мене вийде. І струя буде лежати десь там в чулані, але ні, працює класно. От, трішечки шумить,
От, але клас. От, і кидати, і рибачить, ну така важкенька вона. Ну і дивіться, після цього я там хотів спінінгом трішки займатися, і теж треба було купити катушечку. І я ось таку взяв двохтисячну. Це щоб на спінінг рибачити, це Black Fire, от, флагманська теж. Тут, до речі, в мене шнур просто обірвався, бачите, то так і намотано. Вона така легенька, спінінг моя коротенький. От, для спінінга взагалі прикольна. Я не часто рибачу, от, але ну, за такі кошти класний. Класна катушечка. Я вам просто по розміру покажу, дивіться, от, якщо порівнювати, бачите, 5000, яка вона здорова, і 2000. От, наскільки більше, розумієте, да? От, а і, до речі, от, якщо ви обираєте розмір, от, якщо вам треба далеко, ви кидаєте на дистанції, кидаєте важкі каргодівнички, то вам обов'язково треба брати ось такі 5000. Тобто можна 4000, тобто 4000, ну краще 5000 або навіть 6000. Тобто це для таких, для хорошої риби тягнуть, хороші кормушки кидати, такі важкі плана. Тобто якщо ви візьмете ось таку маленьку для фідера, тобто вона довго у вас не протягне, розумієте? Тобто це на такі маленькі приманочки кидати, на недалекі дистанції. От. А оце вже такі посерйозні. Тобто коли вибираєте, хочете взяти по розміру, яка вам треба, якщо це фідер, якщо це вудочки десь довжиною 3,6 і більше, то краще беріть, ну, скажімо так, 3,9 і більше, то краще беріть 5000. Так що, якщо 3,6, можете брати 4000. Якщо більше, беріть уже 5000 або навіть 6000. Но мені 5000 з головою вистачає. Майте це на увазі. Так. Трішечки відійшов від цього, я потім уже, так як у мене маленькі фідра, от я захотів, от бачите, от таку купити 4000-ну Shimano FX. Це Shimano, але Shimano бюджет. Ну, бо всі знають, що Shimano це дорогий бренд. От, що по цій катушечці? Легенька, ну, маленька. У мене, до речі, тут бачите, шнура не вистачає. Тобто отак от це неправильно намотано. Бо в мене був обрив, так новий шнур сюди не намотав. Тобто, бачите, оце неправильно. Це от коли, якщо я зараз буду такою катушечкою кидати, далеко воно не полетить, за оці бортики воно буде виходить і ну, буде тертись. Коротше, так не робіть. От. Це треба намотати. Ніяк не доходять руки. По катушечці, що можу сказати? Ход плавненький, кидає взагалі класно. Ну, супер. Поки мінусів особливо не побачив, те, що хотів, от маленька, це я ставлю іноді на фідра, що в мене 3,3, 3,6, от, класно, зручно, легенька, оцей балансик витримується. От, і ну, відносно недорога катушка, відносно недорога. От така. І гарна. От, золото, чорне, тут таке, срібло, хром, вірніше. Прикольно. Так. І вже після цієї катушечки я вже хотів собі, ну знаєте, от як по фідерам, такі були бюджетненькі і вже захотіло щось хороше, от так як у мене скаут. І я вже купив ось таку Акума Custom Black. 5000-на от, катушечка. Довольний як слон, просто, просто довольний. Тут в цій вже, до речі, йдуть дві шпулі були в мене в комплекті, тобто оця, звичайно, і друга, там де на більше намотки. Класний ход, тихенька, от прям вообще ось. А, вона, розумієте, прям от як шепче, як двигун на машині. І отут, ну це клас. Далі. Оце вона трішечки, бачите, така шпуля облег, ну, для того, щоб вона була легша, оці тут дірочки. Але в ці дірочки дуже багато забивається, от, і вимазується, мить. Ну, якби, вроді хотіли облегчити, а вийшло гірше трішечки зробили. Ну, і така вона, знаєте, я б сказав би, плюшева. От, тут таке м'ягеньке, тут це, ну, класна, класна. От, рибалити реально, знаєте, в кайф на ній. От, класно закидувати. От, дужечка, бачите, як працює, прямо як часики. А, клас, клас. От. Ну, складується не дуже зручно, тобто треба отут, отут відкручувати і потім от, отак от. Тобто не як у мене весь рівер. Ось, бачите, це таке вже пройдений етап, я б сказав би, але нічого. Ну, класна катушечка, довольний, от. Подивимося, як вона буде служити.
От, зараз рибачу на ній кожну рибалку. От, це на першому місці в мене зараз. До речі, хто купує катушечки, дивіться, коли ви перевіряєте, ну, от як ход, якщо вона сама, ось, бачите, ось, оп, під своєю вагою, ось, бачите, вона сама опускається. Це значить, от, ну, що тут класний механізм, розумієте? Ось, дивіться, бачите? Тобто, якщо взяти якісь із оцих, ось, навіть, дивіться, Shimano, ось, бачите, вона не опускається, бачите? Ну, нема такого. Взяти, от там, Castmaster, ось, бачите? Вона не опускається, бачите? Не йде. Ну, от, ход, бачите? От. Оце таке, як можна перевірити, що катушка хороша. От, оці, до речі, ще багато хто писав, питають, от, кількість оцих підшипників, вони якось впливають, там десь є більше, десь менше. Так, звичайно, друзі, дивіться, чим більше там буде оцих підшипників, тобто буде плавніший хід, тобто вона буде краще працювати і вона довше у вас прослужить. От, це, ну, якби, тому чим більше їх, тим краще для роботи і так далі. Також на катушечках ви можете звернути увагу, передаточне число йде, тобто оберти її, тобто скільки за один оберт вона обертається. І скільки довжини, це все пишеться на катушках або там, от, можете на це звернути увагу. Для чого це взагалі? Це треба, от, я думаю, в дитинстві багато хто їздили на велосипеді, ну, от як я, в мене була, був велосипед Україна, і я експериментував, задню зв'язочку ставив меншу, більшу. І от коли ви ставите меншу зв'язочку там на заднє колесо, і у вас на один оберт ваш більше обертається заднє колесо. Тобто ви виграєте в швидкості, але сили треба більше прикладати. Якщо ви поставили ззаді велику цю зв'язочку, і тоді у вас легше. Тобто вам легше крутить і менше виходить швидкість. І до чого я підвожу? Тобто, для чого це передаточне число? Тобто, дивіться, якщо у вас буде воно, ну, там, велика зв'язочка, можна так сказати, тобто вам легко крутить, от, не швидко воно йде, але вам легко крутить. Тобто, якщо там велика риба, ви тянете, тобто вам не треба велике навантаження, щоб її витягти. От, і легко тягнуть. Менше нагрузочка йде на катушечку. А там, де навпаки, де буде маленька зірочка, тобто ви швидко, тобто один оберт, воно більше прокручується, швидко буде наматувати, але вам буде важче. От, і все. Ну, а якщо буде важче, представте, якщо велика риба і так тягнуть, ну, не дуже. Тобто, і це, опять ж, нагрузочка йде на саму катушку. От це йде передаточне число. Також ще хотів сказати, на кожній катушці є фрикціон. Для тих, хто не знає, що таке фрикціон і для чого він треба, поясню. Дивіться, для чого треба фрикціон? Тобто, ви, от, коли тягнете там якусь рибу або ще щось, особливо це коропа, от, і він може там десь дьорнути сильно або ще щось, і тобто йде, щоб зняти оцю нагрузочку на шнур, щоб не було цього моменту відривання. От, фрикціон, тобто коли буде ця нагрузка, він буде просто прокручуватися. От, і все. Тобто ваш шнур не порветься. І ви регулюєте цей фрикціон. Тобто закручуєте сильніше, його вимикаєте, або розкручуєте, тобто силу цього навантаження на нього. От, фрикціон є на кожних катушечках. Але на деяких катушках є ще байтранер. Що це таке? Це ось ззаді він тут знаходиться, у мене немає просто катушечки, щоб показати. Тобто ви, коли включаєте цей байтранер, тобто ви взагалі вимикаєте катушку, тобто як будто фрикціон повністю попущений іде. І, ну, це незалежності, який у вас там фрикціон накручений, просто йде. Ви якби його вимикаєте. От. Тільки одним нажаттям з вас знову включається ваш фрикціон, який тут це. По рибалкам, ну, я б не сказав, що це прям так корисно для фідера. Для карпових рибалок, да, вони треба.
Тому часто люди купують, думають, о, така штучка тут класна, візьму, це ж так більше круто. Але воно не так. Ось в мене ще, до речі, знайомий купив собі катушечку для фідерної рибалки. Ну, не фідерно, він донкою рибачить. І він купив собі, представте, в нього недовга палка, там ще 2,10, ну щось таке, ну, тобто недовго. І він собі купив катушечку 6-тисячну з цим байктранером. Тобто йому, по-перше, розмір такої катушки не треба. Йому б там підійшло на його дистанцію, що він кидає з головою 3 тисяч хватило б. Ще й цей байктранер, він теж там йому особливо не треба. Тобто і цей вага, розумієте, катушка, наскільки вона важить. Вудочка маленька, а катушка там важить як 10 вудочок. Тобто оцей баланс... Що треба, для якої вудочки, ну, конкретна катушечка, розміри. Ви знаєте, як, скажімо так, ви берете собі вудочку максимально таку легесеньку, вона там якийсь там сплав спеціальний і так далі, менше всього там. От. І ви там за кожні грами, щоб легше було, а ви тут катушку, яка там, я не знаю, кілограм чуть ли не важить. Ну так, жарт. Тобто, беріть такий баланс, якщо у вас вудочка невелика, не треба, якщо у вас там трьохметровий фідерочок, не треба туди ставити прям таку здорову, можна маленьку, от, і все буде чотненько. Також по експлуатації, от, просто після кожної рибалочки, от, в кінці, протирайте її, щоб, знаєте, от, буває на оцьому, на цій дужці, засихає прикормка або ще щось залишається. І якщо от ви, ну, відразу не почистили, може бути на наступній рибалці воно так засохне, і воно ж буде царапати, от, терти ваш шнур, і з-за цього можуть бути обриви, зриви і так далі, і уйде ваш трофей. Тому після кожної рибалочки я стараюся просто звичайними салфеточками протираю. Так, що ще хотів сказати з приводу от катушок, як їх зберігати, в чому перевозити. Можна просто, я знаю, багато користуються просто звичайні коробки з-під катушки і в них ложать. От, перевозять, да, прикольно, так як вона йде вам, безкоштовно. От, але вона швидко знашиться, особливо, якщо під дощ попадете, ще щось, ну, їй буде капець. Далі, є там багато варіантів. У мене є ось така, знаєте, жорстка, це флагмановська. От. Тут тільки одна катушечка поміщається. А якщо у вас їх багато, ну, якби не дуже зручно. Скажем, чи треба жорстке, щоб було? Ну, я не бачу, звісно, в цьому сенсу. Якщо ви її кудись там в сумку злажуєте, або так у вас лежить, то тобто можна і м'ягенька. Тобто є ось такий варіант, або є варіанти м'якеньких, і там можуть бути на 2-3, от, злажуються. Ось цей в мене, бачите, тут 2 штучки влазять, катушечки, і все класно, от, зручно. Тут, до речі, ще кармашек є, можна сюди всякі корисні речі положити. До речі, зараз от дивлюся, якщо випускають якийсь там фідер, і під нього ж сразу же випускають якусь катушечку. Тобто це вже сам виробник оптимально бере, підбирає під це вудилище і катушку. От. Ну, якби це зручно, особливо якщо ви там не сильно розбираєтесь, тобто ви купляєте там фідер Кастмастер і купляєте сразу катушечку Кастмастер. Ось я купив собі скаута, і мені всі радять купити до нього ще й катушку скаут там. От, кажуть, от в цьому поєднанні взагалі топчик. Якщо ви теж так вважаєте, напишіть, чи ви отак от підбираєте, чи ви якісь інші робите, як вам зручніше. Напишіть, цікаво буде почитати. Як бачите, у мене в основному я кидаю на дальні дистанції, довгі фідера, тому я в основному користуюся, у мене 5-тисячні. Це так от, якщо невеликий, я взяв 4-тисячну. А як ви користуєтесь? Який у вас пріоритет? 6-тисячними чи теж от 4-тисячні, 5-тисячні? Напишіть. Ну, а хто додивився відео до кінця, вам дуже-дуже велика дяка. От, напишіть свій якийсь коментар, приймайте участь у цьому конкурсі. Кожне відео дарю на наживочку. От, пишіть просто коментар, щоб участвувати в цьому конкурсі. Кількість коментарів не обмежена, хоч один, хоч 10, нема різниці. Все, дякую за перегляд. От, буду думати, що вам все це сподобалося, ви для себе щось корисне взяли. Дякую, чекайте нове відео. Пока-пока!